27 жовтня, 608-й день анексії півострова. В ефірі «Заман». Вітаю. Чергове перенесення судового засідання у справі Таїри Смедляєва і Едема Усманова. Сьогодні у суді міста Армянськ засідання з розгляду справи 3 травня, коли кримські татари зустрічали свого національного лідера Мустафу Джемілєва, перенесли на цю п'ятницю, 30 жовтня. Сьогодні не з'явився свідок. И так как он оказывается там, личность, которая вообще, скажем так, не может покинуть свое рабочее место, судебное заседание приняло решение провести опрос свидетеля в режиме видеоконференции. Громадський діяч, журналіст, продюсер, дипломат за фахом, уродженка Керчі Еміне Джепар стала радником глави міністра інформаційної політики України по Криму. Як зазначив голова відомства Юрій Стець, ключовими завданнями Джепар будуть забезпечення протидії згортанню свободи слова в Криму і поширення українських ЗМІ в кримському інформаційному просторі. Отже, Еміне, радий, що нарешті з нами. Єдине, що я можу ще додати, крім всіх компліментів, що Еміне є, крім того всього, мамою двомісячної дитини. Але, як вона мене запевнила, це не завадить їй на фултаймі працювати в міністерстві. І що ключове, не працювати, а виконувати свою місію патріота в тому, щоб анексований Крим повернувся до Украины. Согласно крымско-татарской традиции, я не могла обойтись без благословения своих родителей, потому что эта позиция, она делает невозможным мой въезд в Крым, к сожалению. Поэтому, естественно, решение по принятию этой позиции было непростым. Также мы думаем делать ряд видеопроектов, которых мы уже частично делали. Конечно же, главным будет и мультимедийная платформа иномовлення. Мы планируем создать крымско-татарскую редакцию в рамках этой мультимедийной платформы. У Криму налічується від 25 до 35 тисяч самовільно зведених об'єктів капітального будівництва. Про це заявив головний архітектор Криму Олександр Кузнєцов. Рішення про їх знесення або легалізацію прийме спеціальна урядова комісія, яку очолить віце-прем'єр російської адміністрації Криму Міхаїл Шеремет. Архітектор також повідомив, в першу чергу зноситимуть об'єкти, які є небезпечними для людини, а також ті, які були зведені в охоронних зонах. Питання по інших об'єктах переглядатиметься на якихось умовах. Золота рибка по-кримськи. На ринках півострова з'явилася свіжа керченська хамса. Правда, за кілограм просять 200 рублів. Це 72 гривні. Чому мешканці республіки, якою омивають два моря – Чорне і Азовське, мають платити таку ціну за рибу, з'ясовували наші журналісти. Продавці риби пояснюють, нічого сенсаційного не відбувається. І торік ціна на першій партії свіжої, а не мороженої керченської хамси була 200 рублів за кілограм. Як правило, за тиждень-другий вона почне падати. Якщо похолодніше, то почнеться пуціна. Її почнуть ловити у великих кількостях. Торік за тиждень ціна впала з 200 до 80 рублів за кілограм. А подорожало, знаете почему? Потому что это свежее. В смысле не мороженое, а свежий продукт. Солится сразу. На прилавках рибних павільйонів з кримської риби зараз тільки бичок – 100 рублів за кілограм. Є і кефаль, і пелінгас – 270 рублів. Інша риба, відзначають продавці, привізна. Причому часто дешевша, ніж місцева. Морожений хек з Аргентини – за 230 рублів за кілограм. Ісландська скумбрія – 400. Продавці пояснюють, ця риба вирощується на спеціальних фермах і кормах, а кримська ловиться в море, тому й цінується більше. Відповідно, навіть враховуючи витрати на доставку, найчастіше виходить дешевше кримської. Деякі кримчани цінами незадоволені. Из-за продуктовых санкций стали возить рыбы меньше, товара стало меньше и цена стала расти. Я считаю, что это не наша российская рыба. Я так думаю. Что это привозная, а привозная рыба, она стоит намного дороже. Если бы была наша рыба, какие у нас моря, океаны, ребята, мы же раньше рыбу, это копейки стоила рыба. Дорада великолепная, и сибас, и мурманская треска, и хек.
А сейчас много пошло еще и крымской рыбы, судачок, пеленгаз. Так что с рыбой у нас сейчас все нормально. Нормально. Да, раньше было хуже. Цены и так высокие. Надо бы подешевле. В этом отношении, конечно, безобразие. Але все ж, за прогнозами фахівців, цього року ціни на сезонну рибу не кусаються. Погодні умови в Керченській протоці обіцяють бути сприятливими для вилову барабулі і хамси. Торік стартова ціна барабулі на керченському ринку досягала 700 рублів за кілограм. Директор кримської школи поскаржився на нестерпні умови роботи та труднощі у російській сфері освіти. При цьому винить він в цьому якихось іноземних агентів. Подібне відеозвернення виклав у мережу директор Заветнінської школи в Ленінському районі у Криму Євгеній Нікітін. Зокрема, директор скаржиться на проблеми з ліцензуванням школи і на те, що директор своїм коштом повинен сплачувати переоформлення документів відповідно до законодавства Росії. Проблема в том, что со вступлением в Российскую Федерацию, как счастливы бы мы не были, а мы действительно счастливы и в тот момент, и ныне, у меня лично, да и у многих, с кем я общаюсь по служебной лестнице, возникает подозрительное мнение о том, что наши руководители являются агентами иностранной разведки, как бы это ни смешно звучало. Все делается у нас в районе, для того, чтобы люди стали злыми и сделали соответствующие выводы. А люди, как известно, скоры на расправу, и виноватых находят быстро. Вот, мол, Россия виновата, вот, мол, там Путин виноват. А ведь Россия ни в чем не виновата. Россия наша Родина, наша мать. А вот те, кто сидит вот здесь, судя по всему, этого не понимают. Україна відреагувала на візит сербських політиків до анексованого Криму. Посольство України в Сербії направило ноту протесту лідерам Демократичної партії Сербії та руху «Двері» у зв'язку з їхнім триденним візитом до анексованого півострова. В Крим прибула делегація у складі 8 людей – сербських політиків патріотичного блоку, що складається з Демократичної партії Сербії. Президент партії Сандра Рашкович-Івіч на прес-конференції у Сімферополі заявила, вони на прикладі Криму хочуть ініціювати референдум щодо відмови входження Сербії до Європейського Союзу і повернення Косово до республіки. Також хочуть заручитися підтримкою Росії щодо цього питання. Još pre godinu dana mi smo kazali da je Kosovo Srbija, a da je Krim Rusija. Еще год назад мы сказали, что Косово – это Сербия, а Крым – это Россия. Srbi su kršteni na Kosovu, Rusi su kršteni na Krimu, a tamo gde je čovek kršten, tamo mu je zavičaj i to mu niko ne može oduzeti. Сербы крестились на Косово, русские крестились в Крыму, а там, где люди крестились, это их отчизна, и ее невозможно отнять. Krim je najbolje mesto odakle ćemo početi sa tom našom aktivnošću. И поэтому очень важно, чтобы Россия поддержала наше предложение по поводу проведения референдума, а Крым является наилучшим местом начать вот эту кампанию референдума. Кількість жертв землетрусу в Південній Азії сягнула 311 людей. За офіційними даними, в Пакистані 237 людей загинули, поранених понад 1500. А в Афганістані 74 загиблих, більше 230 поранених. Землетрус магнітудою 7,5 бали, що тривав менше хвилини, стався напередодні. Рятувальні роботи наразі тривають. Землетрус стався в момент прямого ефіру афганського телеканалу «Аріана». همی اکنون زلزله شدید شهر کابل را می‌لرزاند و هنوز خسارات این زلزله مشخص نیست. Виверження
Виверження вулкану сталося в Азовському морі. Інцидент зняли випадкові свідки. Це сталося в районі центрального пляжу станиці Голубицької Темрюкського району. Викиди були близько 2 метрів у висоту. Згодом утворився грязьовий острів довгастої форми. Тут грязьове виверження вулкану повторюється з періодичністю раз на кілька років і не становить небезпеки. 30 тисяч кущів хризантем представили на цьогорічному балу хризантем у Криму. Працівники Никітського ботанічного саду вивели 60 власних сортів квітки. Деталі 62-го балу хризантем далі у Замані. 200 видів хризантем, багато з яких власної селекції. У 62-й раз Нікітський ботанічний сад зібрав у себе сотні гостей з різних куточків Криму і не тільки, щоб продемонструвати буйство фарб, ароматів і поєднань прекрасної квітки. Мы сегодня проводим бал «Хризантем», и этот бал проводится в 62-й раз. То есть 54-го года мы проводим такие мероприятия, и это уже стало хорошей традицией. Найголовнішою і помітною на цьому балу стала висаджена горшочними хризантемами карта Криму. В цьому році представлено багато нових вітчизняних видів квітів власної селекції. Наталія Смикова, науковий співробітник лабораторії квітникарства, впевнена, що в цей осінній місяць приємно отримати красивий букет квітів. Але ще приємніше – це опинитися на полі квітучих хризантем. Наша выставка, как правило, является заключительным таким аккордом в цветении многих культур в Никитском ботаническом саду и является ярким воспоминанием, яркой вспышкой такой перед зимними, осенними, такими немножко пасмурными месяцами. Традиційно з усіх кольорів вибирали королеву і принцесу балу. Всім бажаючим абсолютно безкоштовно дали можливість відправити листівку з побажаннями у будь-який куточок Криму. Так як хризантеми проходять з Китаю і Японії, то на балу зустрічалися дівчата, одягнені в національні костюми цих країн. Вони дарували відвідувачам хокку – вірші, які теж присвячувалися хризантемам. Паралельно гостей балу розважали піснями і танцями. Керівництво Нікітського ботанічного саду сподівається, що захід буде відвідувати якомога більше людей і що дарувати кримчанам красу тут будуть і далі. Мы хотим, чтобы Никитский сад был не только научным, но и культурным центром. Мы проводим здесь такие вот балы, выставки. Мы открываем художественную галерею, здесь проводим концерты «Сад сердца», которые у нас проходят, чтобы люди приезжали сюда, отдыхали и видели эту красоту. Потому что мы уверены, что если красота и не спасет мир, то точно сделает его лучше. Гості віддячили співробітників саду своїми яскравими і позитивними враженнями. Я в восторге и от Ялты, и от Никитского ботанического сада, и от бала «Хризантем». Прекрасная организация, прекрасно все представлено, и прекрасные хризантемы, конечно же. Впечатлений массы и только положительные. Вот когда услышала, что будет бал «Хризантем», я с Симферополя приехала посмотреть и поделиться впечатлениями просто со всеми. Сестру привезла с собой. Мне понравились цветы плюшевые мишки. Они очень красивые и нежные. На такое мероприятие я приезжая, и мне, честно, в восторге от этого всего. Самое положительное впечатление, я удивилась, что столько много народу с разных стран. И несмотря на дождик, все это так вот ярко, и все радуются, и впечатление у всех море. Все счастливы, потому что прикоснулись к такой красоте, к такой вот яркости. На квітучий сад можна буде подивитися ще до кінця листопада. Сусана Ваїтова, Заман, АТР. В поміч 4-річній кримчанці Еміні Чарах, у якої діагностували вроджений порок серця, в Сімферополі відбувся благодійний концерт. Організаторам вдалося зібрати майже 100 тисяч рублів. Асан Харідінов з піснею «Ватанем», реп-дуетом Джелі Сіран 762 з прем'єрною піснею «Ханна Бак». Ці та інші зірки кримсько-татарської естради виступили на благодійному концерті, організованому групою кримсько-татарських волонтерів. Организован для больных детей и вообще для нуждающихся наших братьев и сестер нашего народа. К сожалению, таких у нас немало, этого нельзя избежать. И по мере наших сил мы пытаемся им помочь. Як розповів один з організаторів, всі гроші, зібрані на концерті, будуть передані на лікування 4-літньої дівчини Еміні Чарах.
Лікарі діагностували у дитини врожденну ваду серця, ДЦП, епілепсію і ниркову недостатність. Сегодняшний, данный концерт не одному определенному ребенку, там нескольким людям. То есть это одному ребенку и одному взрослому человеку. Взрослого человека я, к сожалению, не могу назвать имени, потому что он попросил не разглашать этого. А ребенок имени Чарах, ей 4 годика, у нее сбор в сумме 250 тысяч рублей. Гості заходу відзначили, подібні акції дуже важливі. С целью поддержания данной семьи мы очень сочувствуем ребенку и его родителям. Я надеюсь, что у него будет все хорошо. Я пришла на этот благотворительный концерт, чтобы помочь ребеночку и его семье в борьбе с этим заболеванием. Мне очень понравилось, я хочу чаще бывать на таких концертах, чтобы помогать людям, и чтобы смотреть на мой народ, как выступает. За підрахунками волонтерів, їм вдалося зібрати близько 10 тисяч рублів. Ільмас Ібрамов, Едем Асанов, Заман, АТР. Це все, що встигла підготувати команда «Заман» на цей час. Більше розповість Ельдар Куцітов. Залишайтеся з АТР.